Безкоштовні послуги Феміда відтепер в області щотижня надаватимуть безкоштовну правову допомогу. В селах створили спеціальні центри та бюро, в яких працюватимуть фахівці з юриспруденції та норм права. Кожен селянин тепер зможе звернутися до професіоналів, отримати захист від обвинувачень, допомогу в складанні процесуальних документів та безкоштовні послуги адвоката, який захищатиме його інтереси в суді чи інших держорганах. Центри з надання безкоштовної правової допомоги запрацювали ще торік. Донедавна ці пункти розташовувались лише в регіональних або районних містах. Та більшість жителів навколишніх сіл не мали змоги приїхати до Львова чи районного центру. Саме тому у селах Львівщини відкрили пункти, куди щотижнево приїздить юрист з районного бюро, аби проконсультувати місцевих мешканців та надати їм фахові поради. В кожному селі за певний період часу вішується оголошення на сільраді або на певних відомих місцях. І відповідно, через деякий час прибуває виїзний центр. Відповідно, організовується більше в сільських радах. І відповідно, кожен громадянин має право і також посадити на місці отримати повну спектр правової допомоги. Центри з надання правової допомоги приймають усіх, хто звернувся по юридичну консультацію з цивільного та кримінального права, незалежно від місця проживання людей. Адвокати не лише допоможуть розібратися у заплутаних офіційних документах, а й дадуть слушну професійну пораду, захищатимуть ваші інтереси у суді та консультуватимуть у будь-яких юридичних питаннях. Особа приносить весь пакет документів, які необхідні, підтвердження свого статусу, якщо, наприклад, це інвалід або учасник бойових дій, внутрішнє переміщення тощо, дохід, якщо це необхідно, тобто залежно від статусу, знову ж таки, і протягом 10 днів вже призначається або адвокат, або наш представник. Це призначення адвоката, складання процесуальних документів і захист інтересів судді. Проте існують не лише центри надання правової допомоги з цивільного права, а й ті, які надають безкоштовну правову допомогу у захисті інтелектуальної власності. Адже доволі часто трапляються випадки крадіжок авторства книги, пісні, картини, торгової марки чи будь-яких інших творів. В прийомні дні до нас приходять люди, їх заповняють. Згодом ми опрацьовуємо інформацію, повторно зустрічаємося і скеровуємо людей в правильний напрямок, як в правій площині захистити своє порушене право або невизнане. Умовно кажучи, якщо ви написали виставу, а хтось її поставив, хто не мав на цього відповідного повноваження, відповідно ваше право є порушене. Ініціатива такого нововведення належить Міністерству юстиції України. Створили місцеві правові бюро, бо не всі громадяни, особливо мешканці сіл, мають фінансову змогу найняти представника Феміди, аби захистити свої права та отримати юридичну консультацію. Отож, за потреби тепер усі жителі Львівщини мають куди звернутися по юридичну допомогу. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут».